Щорічно в світі помирає 1,5 мільйона хворих на туберкульоз. Він є найбільш смертоносною інфекційною хворобою. 24 березня відзначають День боротьби з туберкульозом. Аби нагадати, ця проблема стосується кожного. Діагностувати ж хворобу тепер дуже просто. Отака анкетка у сімейного лікаря, вона може вчасно діагностувати туберкульоз і врятувати життя. Щороку на Дніпропетровщині реєструють близько 2000 випадків захворювань. І більш ніж 400 людей від туберкульозу вмирають. Але зараз ситуація змінюється. Вже 3 тижні, як Дніпропетровщина отримала саме найновітніший в світі, взагалі, який існує, протитуберкульозний препарат бідеквілін. І ми вже можемо твердо сказати, що ми лікуємо будь-яку форму туберкульозу, в тому числі розширену резистентність, яку ще 2 місяці назад ми могли сказати, що ми відмовляємо в лікуванні, тому що в нас немає такого препарату. Завдяки новітнім препаратам вилікуватись тепер можливо. Але для цього потрібна вчасна діагностика. Медики наполягають, у разі виявлення таких симптомів, як кашель, що не відступає впродовж кількох тижнів, слабкість, підвищена втомлюваність, слід негайно звертатися до лікарні та пройти обстеження.